Пам'ятаєте найщемливіший мультфільм, створений у 80-х, про мамонтеня, яке на крижині вирушає на пошуки своєї мами. Тоді під його пісню плакали і діти, і дорослі. І як взагалі можна було уявити, що через 40 років цей вигаданий анімаційний сюжет стане реальним жахом для українських дітей, які через війну змушені шукати своїх мам? Сьогоднішня історія нікого не лишить байдужим. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Свою сім'ю Наталія та Віталій називають династією викладачів. Жінка 38 років викладає українську мову та літературу. Чоловік 13 років директор та за сумісництвом математик, а їхня дочка – біолог. У школі я директор, да? А в сім'ї я голова, но шиє дружина. Зараз онучка підростає, часто теж нам згадує про те, що приїдьте до мене. Та ні, ми ж на роботі, ми ж у школі, ми ж не можемо. Вона каже, у вас завжди тільки робота на першому місці. Це 51-річна Людмила. 12 років тому жінка майже одночасно стала і матір'ю, і бабусею. Вона мені сказала, мамо, я вагітна. Я кажу, і я вагітна, будемо, кажу, родити разом. Був у нас один лечащий врач, і в неї також. Я родила у 2009-му сина. А вона родила в 2010-му внука. А це 12-річний Сашко. Навчаючись у 8-му класі, він виступив у Давосі, після чого українські ЗМІ прозвали його послом миру від України у Швейцарії. Коли я приїхав в Давос, мені було страшно, тому що на публіці я ніколи не виступав. Ну, я був радий, тому що так далеко я ще ніколи не був. Про які жахи хлопець розповідав у Давосі? Чому Людмилі довелося їхати в окупований Донецьк? Кого всі ці люди розшукують? І з якими словами сьогодні 12-річний Сашко звернеться до росіян? Сім'я викладачів Наталія та Віталій вже у нашій студії. Вітаю вас. Добрий день. Ви знаєте, на чому в першу чергу хочеться закцентувати увагу. Хоча, можливо, це був ваш секрет. Та спочатку ми запросили на програму одного з вас. Але ви самі вирішили, що або разом, або ніяк. Це, до речі, дуже характеризує вас як пару, як сім'ю. Дякую. Поясніть, чому саме так? Справа в тому, що ми майже не розлучаємося. На роботі працюємо в одній школі. Дома разом, на город разом, в місто, до дітей в гості поїхати. Ми завжди разом. Ну, ми так вирішили вдвох, що треба вдвох. А по-друге, ще можна доповнити. Бо це стосується Саші, мого учня. Нам хотілося підтримати його, ну і звичайно ж, щоб якось йому допомогти. Щоб був якийсь результат. Щоб результат був, може, дійсно. Від цього. Тоді розповідайте про вашого учня. На даний момент Саша закінчив 7 класів, переведений до 8 класу. Угу. Що це за учень? Ну, я з ним працювала 5 клас, потім він переїхав до Маріуполя в 6 класі, він в нас був відсутній. І влітку ж він знову до нас приєднався в нашу родину шкільну. Він спокійний, врівноважений хлопчик, дуже такий хлопчик уважний. Добре давалася математика. Дуже активний, він дуже любить спорт. От коли я спілкувався з учителем фізкультури, то він говорив, що це майбутнє наше. Як ви відреагували, коли Сашко повернувся до вашого класу? Коли вперше ми дізналися, що Саша вже повернувся, я хотіла піти їх відвідати. Але вийшло так, що тільки вийшли ми зі школи, і біжить на зустріч хлопчина якийсь, я навіть його зразу не впізнала, і давай обніматися, як це так хлопчик обнімається з учителькою. А це ж був Саша. Він каже, я повернувся, тепер буду в нас у класі навчатися. Я кажу, дуже рада, тому що всі, хто дізналися з наших своїх однокласників, раді, що ти будеш з нами навчатися. Мабуть, нема такої дитини в нас, в нашому ліцеї, да, яка б не чекала Сашка. Я вам чесно кажу, у нас невеличкий колектив, учнівський, учительський, всі ждали з нетерпінням його в колективі. Він повернувся в рідну сім'ю. А як Сашко пригадував період навчання в Маріупольській школі?
Він зразу не дуже хотів говорити на цю тему, але вже пізнішенько трішечки почав уже розповідати про те, що йому там важко було пристосуватися у російськомовному середовищі, зокрема, що не було в нього таких друзів, тільки у будинку, там десь, ну, в дворі їхньому, де вони в будинку жили. А таких друзів, як тут він мав, у нього там не було. І він за цим дуже шкодував. Тут ще своє внесло те, що з 2019 року школи навчалися дистанційно. Діти між собою практично не спілкувалися. І знайти себе в тому колективі йому було дуже важко. Де та з ким Сашко проживає після повернення? Він проживає зараз з бабусею своєю, яка є опікуном. А з ким Сашко їхав до Маріуполя? Із мамою. Вони їхали родиною. Їхала мама, його сестричка і вітчим. Вони виїхали туди, а повернувся Сашко один. А як Сашко переживає відсутність мами? Дуже він переживає. Якщо заходить мова про те, що пов'язано з мамою чи щось пов'язано з сестричкою, в нього видно, що на очах з'являються сльози. Тому що він її завжди ж називав мама, мамулечка. В нього завжди писливі такі слова по відношенню до того, що мама, що для нього це дуже-дуже важко. Він світлини показує в телефоні для того, щоб пригадати. Тобто він це така дитина, яка уважна і з любов'ю. І він сподівається на те, що все ж таки мама повернеться і сестричка буде, що вони будуть всі разом. Тобто для нього це важка тема, що стосується мами. Наскільки я знаю, у нього навіть на заставці в телефоні фотографія мами. Пані Наталь, а розкажіть, який подарунок одного разу зробив Сашко вам? На останній дзвоник він приніс мені букет, подарував ромашки. Тому що він почув розмову у мене з колегою про те, що я люблю квіти, а особливо люблю ромашки. І от він зробив цей сюрприз, мені приніс, подарував букет ромашок на останній дзвоник. І сказав? І сказав, що ромашки для Наташки. Який важний хлопчик. Ну, взагалі... Я бачу, що ви зараз ледь стримуєте сльози. Знаєте, він віддав би останнє серце. Це просто треба бачити. Ми поспілкувалися з вашими колегами та іншими учнями. Давайте послухаємо, що вони розповідають про Сашка. Радчука Сашу я знаю з початкових класів. Хлопчик веселий, радісний, енергічний, любить дуже маму. Про маму він казав мамуля, мамулечка. Дуже прив'язаний до своєї маленької сестрички, але на даний момент за хлопчиком спостерігаємо, що він став сумним, зажуреним. Про коли згадує про маму, на очі навертаються сльози. Деякі твори, що ми аналізували, стосувалися теми сім'ї, так, родини, то дуже важко було, звичайно, самі розуміти, сприймати те, як він реагуватиме. Але все спокійно, не було ніяких таких агресивної поведінки чи якогось стану, не проявляв він цього. Він був такий якийсь, наче дитина себе поводився до Маріуполя, а тепер він став серйознішим і мужнішим. Коли він приїхав, ми всією школою зраділи, всі його чекали. Добре його зустріли. Сашко – мій найкращий друг. А як поводився Сашко на останньому дзвонку? Я ж так розумію, що більшість дітей прийшли своїми батьками. А він? Ну, це взагалі, ви знаєте, свята для дитини, в якої не все гаразд. Будемо так казати, в сім'ї це дуже важко переноситься. І от коли закінчили свято останнього дзвоника, і дітки з батьками почали фотографуватись, не? Я звернув увагу на те, що Саша сам стоїть. Ну, знаєте, серце розривається, глядячи на цю дитину, з яким він сумними очима дивився на тих дітей з батьками. Я запропонував Наталі, давай сфотографуємося із Сашою. Ну, і так вийшло, як вийшло. Коли я йому запропонував, у нього сльози на очах були у дитини. Ну, це треба було бачити. Він зразу обійняв нас обох, зразу так стали ми біля нього, а він обійняв обох, і ми сфотографувалися, і виставили цю фотографію. У нас є ця світлина, давайте подивимось. Така дрібничка, одна спільна світлина, а настільки вона важлива для нього. Це
просто надзвичайна підтримка для дитини. Ми його у всьому скрізь підтримуємо, де тільки можна. Чому ви сьогодні прийшли сюди? В першу чергу для того, щоб підтримати Сашу, щоб можна було, ну, може, ця передача дасть можливість таку, щоб хтось побачить, хтось відгукнеться на те, що бачили Сніжану, тобто його маму. І це дасть можливість роз'єднатися сім'ї. Щоб дитина побачила свою маму. Що сталося з матір'ю 12-річного Сашка? Чому він повернувся з Маріуполя на Чернігівщину сам? І чому його бабуся зі шматком сала у сумці їхала в окупований Донецьк? А тепер куди? Тепер мені треба готель. Я визиваю таксі і кажу, що давайте мені готель. Я їй не потрібен, що вона не приїде. Як так вийшло? Оказується, завагітніла разом із своєю донькою. Які слова 12-річного Сашка змусили його бабусю перетнути кордони 4 країн і потрапити на окуповану територію? Зараз про все дізнаємося. Пані Людмила, виходьте до нас. Доброго дня. Вітаю вас. Сідайте, будь ласка. Пані Людмила, розкажіть нам про вашу дочку. Проживала разом зі мною у селищі Дружба. Чим вона займалася? Займалася дітьми. Приїхав із Донецької області служити до нас парень. Покохала вона його, родила дівчинку. А потім кончився контракт у чоловіка Сніжаниного. Він забрав її до себе в Маріуполь. Винаймали квартиру. Як їй жилося з чоловіком в Маріуполі? Як його немає, вони нормально. Як таки він приїде, він вже знайшов собі жінку якусь, давай він її гонить. Вона мені дзвонить. Мамо, він мені дав на 23 число, каже, білети лютого, а я не встигаю, бо розбили нам поїзд, дорогу тую. І поїзд призупинився, немає, каже, ходу не автобусами, не поїздом. Тобто 23 лютого ваша донька хотіла приїхати, хотіла, вже білети, мала, каже. Виїхати. Да, білети він вроді би ж купив. Вона мені дзвонить 24-го, каже, в нас таке страшне робиться, окружають дома танки, а в нас, каже, йдуть танки, ми теж сидимо без світла, без води. Я кажу, куди люди, туди й ти ж, кажу, а де ви зараз? Ми, каже, в цьому самому домі, у підвалі ж там. А тоді затихло усе, нема зв'язку, одних нема. 6 на 7 квітня мені дзвонить зять Семен. Каже, в Саші попало щось таке, каже, в око, так, каже, це є. Повела Сніжана його в лікарню. Значить, Саша з мамою, з вашою донькою, угу, Сніжаною, поїхали в лікарню, ну, бо Саші щось потрапило в око. Оце він так і об'яснив. І 6-7 квітня зять вам зателефонував і розповів. Оце таке він мені розповів. Що відбувалося далі? Тоді мені 19 квітня, чи 19, чи 18, хтось телефонує і кажуть, якийсь Рябчук Саша виставив у Фейсбуці, чи розшукує бабу. А я кажу, я ж баба. Це точно, кажу, мій Саша. Колега жінка каже, ваш Саша попав у больницю в Донецькій травматологічній лікарні, так ви його заберіть. А мати? Мати, кажу, де ж мати? Мені ж матір треба, він же повинен же з матір'ю ж бути же. Не знаємо, де мати. А я кажу, як мені з ним зв'язатися? Він до вас должен, каже, позвонити. Такий, як хтось йому дасть той, так він з вами зв'яжеться. Тут мені племянник дзвонить, каже, тьоть Люда, беріть, каже, мій телефон, отой здоровий, моєї племянниці забирайте. О, а ми, каже, її купили вже другий. І вставляйте свою тую із того ж телефона кнопочного. Сим-карт. Каже, учіться. А я кажу, ну що ж мені, хіба мені в 50 років вже вчитися? Я думала з ними вмерти оцим кнопочним, а ви мені ще дали оту й вчитися. Я включаю і включаю, щоб його побачити. Я його й побачила. Кажу, бабу, забери мене. А я кажу, Саша, а мама де? Мама каже, не знаю де. І давай же ж куди? До наших правительств, до депутата, до всіх людей поможіть мені. Поможіть мені з документами, чи що мені далі робити. Я на Нежин, з Нежина на Чернігов. А з Чернігова забрала там паспорт у паспортному. І поїхала на 3 години на Київ. Сіла на Київ, в готелі переночувала.
А що ви взяли з собою в дорогу? А що, я кусок сала взяла і помідор, хліба взяла, чи, ну так, да, хліба ж, пряників і води, більш нічого я не брала. Скільки ви часу їхали? Днів 4 туди. А як ви їхали? Їхала автобусом. А можете перерахувати, які країни ви приїхали? Ну, 4. Польща, тоді, ну, Варшава, це ж, мабуть, Польща. Так, так, так. А Латвія? Прибалтика. Прибалтика, тоді. Латвія. Латвія, Литва. Латвія, Литва. Я його не розібрала. Знаю, що їхала довго. А як воно названо, я ж, мені вже Саша підказує. Це ваш був перший виїзд за кордон? Ага. Так, да, я ж раніше, далі району ніж не була. Добре. Далі, ви приїжджаєте в Донецьк. Як ви шукали лікарню? У мене ж адрес у руці. Мені треба було визвати таксі. А мені, я в людей питала, я все в людей питала. Я приїхала, мене вже Саша ждав. Обняла, забрала ж, а що мені ждати? Я за документ, а тепер куди? Тепер мені треба готель. Я визиваю таксі. І кажу, що давайте мені готель. Переночувала в готелі і назад. Як Сашко адаптувався вдома на Чернігівщині? Так, він приїхав. Це попервах він було гуркотіло, ну, гром був, блискавка, він цього боявся. А потім була тривога, і пролітали вже наші, ото пролітають, дивляться самоліти. Так бабо зараз буде прильот. А я кажу, ти ж чув сигнал, не виході із приміщення або ховайся в бомбосховищі, там, де положено. Не, тут не буде, кажу, не бийся, кажу, тут не буде. Він тоді якось устепенився ж. А і так боявся? Ото зразу він боявся. Боявся, а тоді вже, я кажу, Саша, і зараз продовжуються тривоги, ви не виходьте туди, будьте або в приміщенні. Бабо, не бийся, тут такого не буде, як в Маріуполі. Це таке ви мені розказали. Людмила, напередодні ви нам розказали, як ви зараз живете з онуком. Давайте подивимося. Давайте. Мої діти дуже чекали на нього і все питали, мамо, ти його забереш? Забереш його, по-любому кого заберемо. Він коло нас жив, там кімнати такі, їхня, його і моя кімната, і одна кімнатна, і та кухня обща. Тоді каже, бабу, я буду, каже, разом тут із Ванією. Диван, а в ванні крісло, а я з Катією у другій кімнаті. Мені тут не скучно, у мене тут і компанія є, і друзів багато. І ми разом граємо і футбол, і їздимо на річку. Хочу кашу цієї пшеничної, такої, як у школі готують. Кажу, така вийшла у баби, така. О. Борщ, який любиш, зелений. Кажу, зараз зробимо зелений борщ. Я рада, що я його забрала, із Донецька привезла. Він слухняний хлопець. А, він. Я радий, що мене бабуся забрала з Донецька, що я вже разом із бабусею. Казав, як ти там, каже, будеш їхати до мене? Я кажу, така як, а як завезу тебе куди? Бабу, тут стріляють, така що робить? Відмовляли мене, на роботі відмовляли. А я як не є ж, думаю, як буде, а буду із хлопцем. Тут, кажу, ви не хвилюйтеся, 4 сестри моїх, тітки ваших. Ви не лишені батьківських прав. А це кому ви казали? Своїм дітям. Оформила малозабезпеченість, оформила, чи то залишила карточку із того ж елементів. І кажу, город виберете, вже як судьба, так буду я з дитиною. Ну я туди там не оставлю, треба його забирати. А вам не страшно було їхати? Ні, не стоїть. Тобто як ви тут? В Україні прощалися своїми да, дітьми. Да, залишила їм усе. Кажу, дивіться, якщо бува що. Це ви зараз виховуєте 3 дітей. Так. 2 своїх рідних і онука. І вони майже однакового віку. Так, вони в школу ходять, у той самий клас, 7 класів кончили. Як що? Так вийшло? Розкажіть. Що оказується, завагітніла разом із своєю донькою. Сніжана родила, я у 2009-му Ваню родила, а вона у 2010-му. О. І вона родила, і чи то я зразу родила, і вона. Людмила, розкажіть, як Сашко зараз за мамою? Дуже сумує? Сумує. Сумує, дуже сумує. Бувало... Як згадує?
Да, він так от прийде, гуляє, гуляє. О, а бачить, я ж кожен день плачу. Я жду її, плачу. У мене фотографії її ж усі так же стоять. Же. І кожен вечір, і так як зайду в хату, де вона, що вона. Один раз стали погані оцінки. Я кажу, Саша, а це що таке? Уже в школу визивають. А я кажу, це щось не те. А тоді я стала з ним говорити. Ніколи я не б'ю не своїх дітей, хоч і виховую сама, не Сашка, давай з ним говорити. Саша, кажу, ти не роби цього. Від мами роз'єднали, від мене, кажу, заберуть тебе. Я баба, якщо не виконуватиму обов'язки, і ти мене не будеш слухатися, тебе, кажу, той, заберуть. Коли я то з ним поговорила, він став плакати. Я кажу, а чого ти плачеш? А він каже, я маму хочу. Кажу, синочок, я ж не перестаю її ж шукати. Я шукаю, я звертаюся і до журналістів прошу. І в мене ж є ті ж люди, які шукають і по Красних Хрестах, і в Рож подали, значить, ми ждемо вже, шукаємо. Як 12-річний Сашко опинився у Донецьку без матері, де зараз його 4-річна сестра? Та з якими словами хлопчик сьогодні звернеться до росіян? Що ти там розповідав, Давосі? Я по-іншому став сприймати та цінувати їжу. Він бачить, каже, не буде. Я хочу звернутися до росіян та всіх жителів окупованих територій. Я вам ніколи цього не забуду. 12-річний Сашко, який поїхав з мамою до лікарні в Маріуполі, а опинився сам у Донецьку, теж приїхав сьогодні до нас. Давайте вислухаємо його зовсім не дитячу історію. Сашко, проходь до нас, будь ласка. Вітаю, Саш, тебе. Добрий день. Саш, це буде важка розмова. Вибач за питання, які сьогодні лунатимуть. Але така наша реальність. Ти розумієш, що діти змушені розповідати такі історії. Саш, пригадай, будь ласка, 24 лютого 22-го року, де ви з мамою, сестричкою та відчимом були? Коли почалася війна, ми перенесли з мамою речі в підвал. Це ви ховалися від вибухів, так? Так. Як довго ви були в підвалі? Ми в підвалі були 24 дні. Сашуль, а вам було що їсти, пити? У нас було мало їжі та води. І ми економили все. Ми їли один раз на день. А що ви їли? Ми готували суп на мангалі. Саш, а що сталося з твоїм оком? З моїм оком 24 березня я і своєю бабусею, з відчима мамою та батьком її були на вулиці біля мангалу і готували їсти. Та почався обстріл. І я переждав чуть-чуть обстріл та побіг до мами в під'їзд до будинку. Та я почув вибух, і мені в глазу почало пекти. Весь під'їзд був у пилюці, і мені під глаз тоді в під'їзді влучив осколок від снаряду. Я тоді відчував, що мені щось запекло. А ти мамі сказав, що в тебе пече? Так, я мамі сказав, і ми переждали обстріл. Та мама звернулася до наших військових, які стояли біля нас, біля наших будинків. Вони нас з мамою відвезли на завод Ілліча до медиків. Ми з мамою не взяли ні документів, нічого. Мене там оглянули та прочистили око. Може, нехай коло нас сяде, Саш? Можна я перейду? Да, звичайно. Іди сюди. О, спокійно. На себе, кажу. Ну, держи тебе так. Держи. Все. Саша, розкажи мені, коли тобі надали першу медичну допомогу з оком, що далі відбулося? Далі я із мамою перебував в шпиталі на заводі Ілліча.
Ми там перебували 2 неділі. А чому ви так довго там були? Тому що у нас не було змоги повернутися назад до наших будинків. Тому що обстрілювали завод цілодобово. А далі завод Ілліча оточили росіяни та взяли шпиталь в полон. І потім нас з мамою вивезли із росіяни із заводу Ілліча та пересадили в КАМАЗи в російські. Та відвезли нас в ангари в Сартану. На слідуючий день нас із мамою відвезли в Безимене, у фільтраційний табір. Там маму опрашували. А тебе питали щось? Ні, мене не питали. А вас розлучили, чи як? Сказали, що ти не йдеш з мамою? Маму відвели в другу палатку, та я там її чекав дуже довго. Тоді приїхала Новоазовська служба по ділах дітей, вони так приставилися. І сказали, що мене від мами забирають. Чому? Вони не сказали, чому. Вони говорили, що мама скоро повернеться. Я і подумав, що мама скоро повернеться. Вони говорили, що я мамі не треба. Ну я думав, що вони так брешуть. І вони мене відвезли в лікарню. Скільки ти був в тій лікарні? В лікарні я був 2 місяці. Пані Людмила, ймовірно, після повернення Сашка, перше, що ви робили, це ви звернулися якраз до лікарів стосовно його ока. Так, так. І що вони вам сказали? Звернулася до свого. Він бачить, каже, не буде. Ну, я думаю, а може попробуємо. І нам запропонували у Ахмадит. Зробили йому операцію, сітчатку уклеїли і кристалик. Чи є надія, що Сашко буде бачити? Да, дякувати Богові, що і так не буде. Сказав і той врач, цей з Ахмадита, що не буде він бачити. Я вірю, що колись я зможу теж бачити. І маму побачу. І маму побачу. І сестричка. І сестричка, і щоб війна закінчилась, і щоб все було добре. Сашко, якщо твоє ім'я в інтернеті в пошуковій стрічці вбите, то написано, що ти посол доброї волі. Це правда? Не знаю. Взагалі, ти знаєш, що тебе так називають? Ні, я не знав. Кажуть, що ти десь там виступав. Так, я виступав в Давосі, в Швейцарії. Розкажи про цей виступ. Нам зателефонувала Дар'я Герасимчук та запропонувала поїхати в Швейцарію на форум. Я вперше літав на літаку. Як твоє враження? Мені дуже сподобалось. А з ким ти познайомився на цьому форумі? З Борисом Джонсоном. З президентом Польщі. З Кличком. Супер. Що ти там розповідав в Давосі? В Давосі я розповів свою історію та про те, що зробили росіяни. Ти не боявся виступати? Боявся. Ми маємо фрагмент твоєї промови. Давай зараз його подивимося. Давайте. Хочу представити вам Сашка. Сашкові 12, і нам вдалося повернути його додому, але поки що не воз'єднати з його мамою, але я впевнена, що це незабаром трапиться. Я 24 березня попав під обстріл. І далі ми з мамою пішли шукати наших військових, щоб вони відвезли нас на комбінат. Там комбінат Ілліча, так. Там були у них і фельдшери. І вже завод Ілліча оточили і сказали росіяни здаватися. І потім вони нас вивезли на КАМАЗах і повезли в фільтраційний табір. Уже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися. Це правда, що вони говорили, що ти їй не потрібен, вона не приїде по тебе і все? Так, вони казали, що я їй не потрібен і що вона не приїде. Саш, як змінилося твоє світосприйняття після повернення з Маріуполя, з Донецьку? Я по-іншому став сприймати та цінувати їжу. Тому що раніше я не цінував їжу, і була, та й добре. А тоді, коли я був в Маріуполі, коли у нас було мало їжі, я почав її цінувати.
воду, тому що у нас на той момент було дуже мало води. Я ще сприймати почав тишу, тому що я коли приїхав сюди, в Україну, тут було набагато тихіше і спокійніше, ніж у Маріуполі. Саш, твоя мама зникла з фільтраційного табору, так? Так. А де зараз? Твоя сестричка? Моя сестричка зараз із відчимом. І я не знаю, де вони знаходяться. Пані Людмила, а ви спілкувалися з відчимом? Через журналістів позвонив місяць назад. І каже, ще мені з таким угрозою, я на вас можу подати в суд. А я кажу, який суд? Що ви мене виставляєте з дитиною. Да ти мені, кажу, і не нужен. Мені, кажу, дитину давай общатися. І з братом, кажу, і кажу, зі мною. Бо ти, кажу, дитини моєї не шукаєш, забрав на погибель. Ну, оце дзвоню, вона мене забула. Бо я їй покажу, і ти, кажу, бабу, знаєш? Каже, ні. Сашу познала, Катю, Ваню познала, мамину фотографію показує, навірно, не дає. Каже, не знаю я цієї. Ну як це так матері не знати? Як це не показувати, що є мати ж? Я не знаю, він ото женився, навірно, чи з якою жінкою живеш. Може, ви не хочете, щоб вона забула нас, чи Бог його знає. Сашко, напередодні ти поділився спогадами про свою маму. Давай подивимось. Давайте. Моя мама найкрасивіша у світі. В неї чорне волосся. Я її люблю, тому що вона вміє варити їжу саме найкраще. Колись мама варила борщ, а я проявив свою ініціативу та вирішив допомогти їй. І ми з нею почали разом готувати борщ. Ну, їй було приємно, тому що я їй допомагав. І вона мене підтримує у всьому. Ми з мамою та сестричка їздили в екстрим-парк в Маріуполі. Там ми розважалися, катались на атракціонах. Коли я після розлуки побачу свою маму, я нічого не буду говорити, я підбіжу і обніму. Саш, я знаю, що ти сьогодні приїхав сюди не просто так. Звісно, твоя мета – це знайти маму. Я хочу звернутися до росіян та всіх жителів окупованих територій, щоб якщо вони бачили мою маму, щоб вони повідомили мені, я буду дуже радий. Та допомогти мамі чимось, якщо вона буде нуждатися в чомусь. Допоможіть мені, будь ласка, знайти маму та повернути її до мене додому. Я вам ніколи цього не забуду. Я також хочу доєднатися до прохання Сашка. Прошу всіх небайдужих, українців, росіян, тих, хто зараз на окупованих територіях, якщо ви володієте хоч якоюсь інформацією про місце знаходження мами Сашка, будь ласка, напишіть нам. Ми усе передамо бабусі, Сашкові, в правоохоронні органи. Ми все передамо. Будь ласка, не будьте байдужими. Допоможіть дитині знайти маму. Будемо вірити у дива та повернення дитинства нашим українським дітям. Це була програма «Я не забуду». Побачимось за тиждень.